Це будинок по вулиці Івана Франка, 43. Тут через вибух побутового газу був зруйнований другий та пошкоджений перший під'їзди. Загалом зіпсовані близько 10 квартир. У помешканнях інших під'їздів та у навколишніх будинках вибило скло у вікнах. Про це розповіли тамтешні жителі. Услышали взрыв, какой-то хлопок. В квартирі у нас куча диму. Всі спали. Це було 4 година ранку. Можливо, почули хлопок. В квартирі у нас купа диму та сморід газу чи пилу. Ми не могли зрозуміти. Дитина спала в іншій кімнаті, а ми з дружиною у сусідній. Все попадало. І шафа купе, і у дитини заблокувалися двері. Ми не могли дістати дитину. Мені довелося ламати двері у дитячу кімнату, аби дістати дитину. Він у чому був одягнений зверху, надягли йому куртку і одразу вибігли на вулицю. Як бахнуло, а я думаю, боже, і у мене одразу вікно. Як бахнуло, у мене одразу вікно луснуло. Я ж не спала, всі машини почали сигналити. Тут багато машин. У мене у спальні дитина. Я кажу, Дімочко, як ти? Каже, бабусю, мене аж підкинуло. Кажу, напевно, бомба вибухнула або машину підірвали. Вдягнулася, вийшла у двір, а з будинку люди почали вибігати всі. За 10 хвилин на місце події виїхало 40 рятувальників та 7 одиниць техніки. Працювали поліцейські, 4 карети швидкої допомоги, а також комунальні служби. Поки загроза обвалу існує, тому ми зараз робимо все для того. Поки загроза обвалів існує, тому ми зараз робимо все можливе, аби закріпити несучі балки з 2-го на 3-й поверх, аби надалі проводити пошуково-рятувальні роботи. Рятувальники евакуювали 24 мешканців будинку. Під завалами знайшли тіло 76-річної жінки. Ще 2 травмованих жінок 35 та 55 років шпиталізували відповідно до 5-ї та 6-ї міських лікарень. Молодша у важкому стані, сказав журналістам Суспільного завідувач опікового відділення 5-ї лікарні Андрій Сєх. Доставлена вкрай важку пацієнтку з події, яка сталася у нас в Запоріжжі, вибух газоповітряної суміші у житловому будинку, доставлена в нашу лікарню в край важкому стані. Наразі діагностовано опік полум'ям 2-го Б-ступеню до 90% поверхні тіла. Крім того, перелом правої гомілки, лівого плеча, а також перелом тазу. Одразу хвора була направлена до операційної, де бригада травматологів провела оперативні втручання, проведено металоостеосинтез, встановлені апарати фіксації на праву гомілку, ліве плече і таз. Далі була госпіталізована до блоку інтенсивної терапії відділення термічної травми. Біля будинку розгорнули намет, де цілодобово працюють пункти обігріву, оперативний штаб, 2 психологи. 6 родин, де є неповнолітні діти, переселили до 1 з гуртожитків міста. Інші жителі зруйнованих квартир тимчасово проживатимуть у родичів, повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртів. До будинку, де стався вибух, приходять містяни, аби допомогти людям. Хотіли б, от я і деякі люди, які хотіли б непосередньо допомогти. Хочемо безпосередньо допомогти родинам, які постраждали. Ждали від такої біди, тому що ніхто не застрахований. І наш внесок, хоча й не такий великий, але нашу душу заспокоїть. За даним фактом, слідчим управлінням Нацполіції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 270 Кримінального кодексу України – порушення вимог пожежної або техногенної безпеки. Постраждалим виплатять компенсацію з міського бюджету – близько 28 тисяч гривень кожній родині, озвучили на оперативній нараді посадовці. Ольга Ларіонова, Герман Дубінін, Олег Стригунов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.